Якісне дорожнє покриття. Цей проект вже другий рік поспіль втілюють в Хотінській об'єднаній територіальній громаді Сумського району. В селі Писарівка дорожники виконують поточний середній ремонт дороги місцевого значення. Востаннє цю ділянку ремонтували ще за радянських часів. На місці розбитої бруківки прокладають сучасне асфальтове покриття. Ми зараз знаходимося на об'єкті. Це автомобільна дорога місцевого значення Софіївка-Миколаївка-Хотінь-Н07. На цей об'єкт було виділено коштів в обсязі 7,5 мільйонів гривень. І фактично кілометр дороги от таким от видом роботи буде виконано. Найближчий час будуть завершені роботи на цьому об'єкті. Наскільки я себе пам'ятаю, знаєте, з самого такого юного віку тут ніколи не було дороги. І воно мені, знаєте, дуже приємно знаходитися сьогодні тут, бачивши, що з радянських часів ніхто нічого ніколи тут не робив. А подивіться, скільки вже зроблено по самій Хотінській громаді. Чому ми допомагаємо громаді цій? Що керівник працює, керівник не сидить, він стукає у всі двері. Минулоріч поточний середній ремонт виконали у центрі об'єднаної громади Хотіні. Якість виконаних робіт на високому рівні. В тому році ми використали майже 12 мільйонів, тобто 1,5 кілометра ми зробили доріг. Мається на увазі от таких якісних. От, і в цьому році, згідно стратегії розвитку в дорожній службі, дорожній сфері Хотінської об'єднаної громади, сьогодні пішов слідуючий кілометр. Зараз ми робимо, згідно стратегії, наступний кілометр. Хочу зауважити, що ми і в тому році, і в цьому році Хотінська об'єднана громада попала в перший, як би сказати, такий ешелон по проведенню тендера і ремонтуванню доріг. Місцеві нові дорозі радіють. Жителі села Писарівка і Хотіні і не мріяли про цю дорогу, що буде так капітально відремонтовано. Ну а в подальшому що? Треба берегти цю дорогу, грузові перевезення обмежувати, тонаж. Збільшення обсягів фінансування на ремонт доріг стало можливим завдяки перерозподілу коштів Державного дорожнього фонду. Його наповнюють із акцизного збору на пальне, митних платежів та штрафів, що автомобілісти сплачують за перевищення габаритних та вагових вимог. У 2019 році на ремонт доріг місцевого значення із цього фонду виділили 50% коштів. Цьогоріч фінансування зросло на 25%, а у 2020-му вже всі 100% фінансових надходжень до фонду скеровуватимуть на оновлення автошляхів. У минулому році нам з державного бюджету була виділена субвенція в обсязі 457 мільйонів гривень. У цьому році субвенція складає 573 мільйона гривень, це на 25% більше, ніж у минулому році. У минулому році нам вдалося відремонтувати поточним середнім ремонтом більше 30 кілометрів доріг місцевого значення. Крім цього, ямковим ремонтом виконувався ще й ямковий ремонт і аварійний ремонт. Виконувалися і заходи по забезпеченню безпеки руху. Якщо казати безумовно, в цьому році протяжність доріг, які будуть відремонтовані, буде дещо більше, тому що на 25% більше коштів. Але, в принципі, ми розуміємо, що є і інфляційні процеси, і збільшення вартості будівництва, але все ж таки дещо більше буде виконано в цьому році. З 457 мільйонів гривень, які були передбачені на 2018 рік, ми використали практично все, там 5% залишилося невикористаними. Це там деякі проблеми були у органів місцевого самоврядування з проведенням тендерних процедур. І 20 мільйонів гривень залишилося невикористаних з минулого року. Але ці кошти перехідні, вони залишилися в обласному бюджеті. І в цьому році вони будуть використані. У 2018 році утримання автодоріг місцевого значення перейшло до обласних органів влади. Раніше їх станом опікувався «Укравтодор». З передачі доріг місцевого значення в управління обласної державної адміністрації значно збільшилися обсяги фінансування місцевих доріг. Хочу сказати, що, допустимо, для порівняння, в 2017 році там на дороги місцевого значення було всього-навсього там 40 мільйонів гривень на рік, то бачите, яка різниця, фактично більше в 10 разів виділяються кошти саме на ремонт доріг місцевого значення.
До фінансування ремонту доріг долучаються також органи місцевого самоврядування, сільськогосподарські підприємства та інші товаровиробники. Таку ініціативу влада підтримує, а дороги, де є частка співфінансування, ремонтують у першу чергу. Кошти виділялися і громадами, і органами місцевого самоврядування, мається на увазі, залучалися кошти додаткові від сільхозтоваровиробників, які працюють на цих територіях, і від інших користувачів доріг також виділялися кошти. У минулому році нам вдалося залучити додатково десь більше 37 мільйонів гривень за рахунок коштів місцевих бюджетів і за рахунок товаровиробників. У цьому році на даний момент вже у нас є пропозиції більше ніж 30 мільйонів гривень на співфінансування. Вважаю, що ця сума в цьому році буде дещо збільшена, і нам вдасться залучити ці кошти. Залучаємо таким чином, щоб заінтересувати, в принципі, громади для того, щоб максимально більше коштів нам залучити для ремонту наших доріг. І, в принципі, якщо громада виділяє якісь певні кошти, то з обласного бюджету чи за рахунок субвенції з державного бюджету, обласного бюджету, ми таку ж суму додаємо, то ще й більше додаємо на ремонт наших доріг. Крім цього, органи місцевого самоврядування також виділяють кошти в якості співфінансування і на ремонт державних доріг. Тому що ситуація така, що, в принципі, з державного бюджету кошти то виділяються, але не в тій кількості, яка б нас задовольнила на сьогоднішній день. Тому, якщо і громади виділяють кошти на дороги державного значення, то ми також співфінансуємо і ремонтуємо на їх території дороги місцевого значення. Активно долучаються до цього процесу, це Сумський район, безумовно, це Конотопський район. Досить потужно виділяють кошти. Да, практично у всіх, фактично у всіх, всі райони, у всіх районах керівники органів місцевого самоврядування з розумінням ставляться до цієї проблеми. Вона на сьогоднішній день, найголовніша для того, щоб все ж таки якість життя людей покращувалась, для того, щоб у нас і інвестиційний клімат покращувався. Тому, розуміючи це, активна робота ведеться у всіх районах. У 2019 році Сумська область отримала 573 мільйони субвенції на ремонт доріг. Ці 573 мільйона гривень були розподілені таким чином. 229 мільйонів гривень на поточний середній ремонт, такий, як виконується оце зараз, тут, там, де ми знаходимося. 229 мільйонів гривень на експлуатаційне утримання наших доріг буде витрачено. Це ямковий ремонт, це аварійний ремонт, це заходи по безпеці руху, по утриманню в зимовий період. І крім цього, 114,7 мільйонів гривень, як передбачено бюджетним кодексом, до 20% цих коштів можуть виділятися на ремонт вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Що ми і зробили, і ця сума складає 114,7 мільйона гривень на 2019 рік. Розподіляють фінанси після вивчення пропозицій органів місцевого самоврядування та районних адміністрацій. Перелік об'єктів визначений розпорядженням голови облдержадміністрації, яке погоджене з «Укравтодором» та Комітетом Верховної Ради з питань бюджету. Розпорядження відповідне вийшло. І субвенція з обласного бюджету була передана на місцеві бюджети. Взагалі-то у нас 51 вулиця у населених пунктах визначена цим переліком – 114,7 мільйонів гривень. На сьогоднішній день органи місцевого самоврядування проводять тендери, закупають роботи по поточному середньому ремонту і будуть ремонтуватися вулиці у наших населених пунктах, як в містах, так і в селах. На сьогоднішній день нам дуже приємно, що у нас є і свої виконавці робіт, свої підрядники. Ось тут працює сумське підприємство «Road Construction». Як ви бачите, має потужну техніку, має спеціалістів, які спроможні виконувати ці роботи на високому якісному рівні. Крім цього, є підприємства і з інших областей України, які приймають участь у тендерах. По деяким об'єктам вже визначені переможці. Це харківське підприємство, це одеське підприємство, досить потужне. Автомагістраль «Південь», які вже досить серйозні об'єкти виконували на території Сумської області. Особливу увагу приділяють якості виконання робіт. Використовуються дійсно
сучасні матеріали. Після проведення поточного середнього ремонту буде відповідний лабораторний аналіз якості виконання робіт. Тільки після лабораторного аналізу будуть прийматися ці роботи. Ну, я хочу сказати, що в минулому році по тих об'єктах, де робився от такий от ремонт, я проїхав і подивився стан їх після зими, вони в задовільному стані і, в принципі, ямковості ніякої немає. І, в принципі, якість на достатньому рівні. Більше того, хочу сказати, що відповідно до договорів, які укладаються з підрядними організаціями, значить, термін, на який дається гарантія, 10 років. Тобто за 10 років це, в принципі, є нормативний міжремонтний термін. Ну, якщо з такою якістю будуть виконуватись роботи, то я думаю, що ці дороги будуть стояти більше 10 років. Із 39 об'єктів, визначених для поточного середнього ремонту у 2019 році, для 22 на тендерах вже визначили підприємства, які виконуватимуть ремонтні роботи. У нас вже розпочалися роботи як по Сумському району, вже відповідно державним нашим підприємством «Дороги Сумщини» було проведено тендерні процедури, визначено переможців, тендери виконавців робіт. І вже на сьогоднішній день ведуться вже завершений об'єкт, практично завершений об'єкт – це Зацарне-Бездрик. Виконуються роботи зараз тут, будуть розпочинатися роботи на інших дорогах Сумського району, виконуються вже… Частина виконується роботи в Конотопському районі, в цілому по області ведеться робота. Загалом у 2019 році на Сумщині виконують середній поточний ремонт на 40 кілометрах доріг.